Дуже знайомий голос, який українці чують кожного дня, почне кашляти. І таким чином ми хочемо повідомити вкотре українців про те, що рак легенів є дуже серйозним захворюванням, що дуже багато симптомів протікають безсимптомно, їх не можна відчути, тому спілкуватися з лікарем на постійній основі є нормальним. Ось ви стали свідками, коли вперше в київському метрополітені було зроблено соціальний перформанс, який присвячений до року обізнаності про рак легенів. Чому рак легенів? То оскільки рак легенів є однією з найстрашніших захворювань серед онкологічних захворювань, оскільки майже 9 тисяч людей щорічно забирається хвороба, і, на жаль, 70% діагностованих приходять до лікаря на останніх стадіях. Найчастіше рак легенів проявляє себе першим симптомом – це кашель. Але треба обов'язково пам'ятати, що більше половини пухлин легенів не проявляють на перших етапах себе зовсім ніяк. Постійний надоїдливий кашель, який не зникає на протязі довгого проміжку часу, повинен обов'язково насторожити людину, і така людина повинна звернутися до лікаря для того, щоб обстежитися, виконати комп'ютерну томографію або інші додаткові методи обстеження для виявлення пухлини. Шановні пасажири, піклуйтесь.